Скільки ще сумчанам чекати на відкриття романтики? Цю тему у місті активно обговорюють вже кілька років. Деякі звинувачують представників влади у тому, що роботи не ведуться. Тож ті, у свою чергу, запросили журналістів, аби показати те, що вже зробили. Та чи є чим пишатися, Тетяна Корнієнко продовжить. Новенька плитка, капітально відремонтовані санвузли, сучасні пластикові вікна, відремонтована покрівля та проведене опалення. Усе це зробили ще до травня 2018 року. А ось так романтика виглядає зараз. Що змінилося за рік, одразу не помітили. Тож поцікавились у міського голови. По-перше, вже завершили зали, 2 зали, в яких будуть займатися діти. Завершили вже сьогодні об'єкти, господарчі об'єкти, можу так сказати, кабінети і також освітлення. На поверсі вже поручні встановлені, на другому поверсі східці закінчені. У цих 2 залах поклали підлогу, встановили батареї та пофарбували стіни. А ось які саме заняття тут будуть проходити, ще не визначились. Обирають найкращу пропозицію. Попередньо ми плануємо танцювальні зали, але ми ще будемо визначатися, тому що, як ви розумієте, вже пропозицій дуже багато, вже до нас звертаються і танцювальні колективи, і театральні гуртки, і там різні громадські організації, і навіть звертаються люди, які хочуть займатися там певною підприємницькою діяльністю, тобто орендувати приміщення для того, щоб робити там певні там майстер-класи або курси, або ще щось. А ось на другому поверсі змін трохи більше. Тут майже за рік зробили стелю, пошпаклювали стіни, обладнали підвіконня та поручні. Наразі шліфують підлогу сцени. Залишилось покласти ламінат та пофарбувати стіни. Після планують наповнити залу меблями та технікою. По внутрішньому оздобленню зроблено вже більше 80%. Нам залишилося зробити оздоблювані роботи і, звичайно, щоб приступити до наповнення матеріально-технічними засобами, від меблів до звука і світла. Минулорічні обіцянки завершити внутрішні роботи до кінця 2018-го так і залишились у минулому році. Тож завершення цих робіт перенесли на квітень-травень 2019-го. Ми вже з квітня місяця, якщо знаходимо в повному обсязі дофінансування, переходимо на фасадні роботи. Наразі у бюджеті закладено 8 мільйонів гривень. На фасадні роботи не вистачає ще 2-4 мільйони. Тож за які кошти купуватимуть меблі – невідомо. Планують на усе це шукати дофінансування. А ось на виконані роботи витратили вже щонайменш 18 мільйонів гривень. Завершити усі роботи хочуть до 1 вересня, аби з нового навчального року заклад вже міг приймати своїх перших відвідувачів. Подивимося, чи вдасться виконати обіцянку цього разу. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.